Давай! Тут до останнього будем стояти. Часи, коли так тихо було, давно минулому. Замерлому, як камінь, боляче зробили. Якому, тому не запитуйте чому. Побачиш, не пробачим ту російською чому. Те, що війна, ніби то не новина. Але прокинутись пора, поки воїни добра. Роблю так, щоб дітвора грала і спокійно почувала у своїх дворах. І знову вон, летіть, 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 леті